Як і раніше, за кількістю інфікованих на коронавірус лідирують Чернівецька область – 2396, місто Київ – 1930 та Івано-Франківська область – 1133 людини. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована в Чернівецькій області – 72, Рівненській області – 50, а також місті Київ – 59. Станом на ранок 12 травня випадків зараження в Дніпропетровській області 748. Тут за останню добу коронавірус підтвердили у 17 людей. По два випадки в Кривому Розі та Покрові, по одному в Нікополі та Криничанському районі. Найбільше – в обласному центрі – 11. З 11 травня в Україні послабили карантинні заходи, відкрили парки та сквери, відновили роботу торгівельні центри, салони краси. Також дозволена торгівля непродовольчими товарами, тренування у командних видах спорту і робота літніх майданчиків закладів громадського харчування або в форматі на виніс. Усе з дотриманням санітарних умов. Втім, у деяких областях карантинні заходи не змінились. У нас вже є приклади, коли є посилені заходи, ну, наприклад, в місті Києві не відкриваються торговельно-розважальні центри, або в Чернівецькій області не будуть працювати салони краси. Тобто це все те, що і є адаптивним карантином, і ми в постійному зв'язку знаходимося з органами місцевого самоврядування, які і запроваджують в тому числі ці посилені карантинні заходи. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль 12 травня зазначив, наразі Україна на піку захворюваності, тож про завершення карантину 22 травня або й раніше ще зарано говорити. Ми говоримо, що сьогодні карантин діє офіційно, згідно постанови уряду, до 22 травня, але це не кінцева дата. Ми будемо продовжувати цю дату. Тобто це не означає, що ця дата абсолютно відкриття? Тобто ці дні ми знаходимося якраз на піку захворюваності, але ми все ще не мали жодного дня, коли кількість тих, хто виздоровів, перевищила або була рівною тим, хто захворів. Оце дуже важливий етап, переломний, коли ми будемо розуміти, що ми пройшли пік і починаємо рухатись вже донизу, якщо брати графік.